Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції Прип'ять стала містом-привидом, покинутим і занедбаним. Сьогодні місто повільно руйнується через мародерів і під впливом часу. Український художник і дизайнер Андрій Гупса воскресив Прип'ять і знов наповнив її життям. Його мета – показати, яким би стало місто, якби вибуху на ЧАЕС не було. Художник перебрав сотні фотографій і за допомогою візуалізації перетворив покинуту Прип'ять на сучасний мегаполіс. Андрій осучаснив ДК «Енергетик», намалював площу з фонтанами та квітами, додав хмарочоси, парк і білборди. Життя там, де ми його самі створюємо.